це, врачі пишуть, що укропна водичка, вона не так укроп, це помагає, як вода просто. Вода розжижувала. Тобі, наверное, треба покакати трошки. А там для памперс можна стільки хось. А яка ти крошечка ось? Крихотулечка така. Підождіть, я вам все так. Я ще не так, як Поліна буду бити. У нас Поліна є теж маленькі розмірі. Вона меншенька на Полінку, так? Да? Ну, Поліна була білокожа така, да? Вона на Максимку отак, Поліна. А це буде мамина. Ну, щоб ви розрізняли дехто. Трошки ще покрикуняє. А тоді я Діма страховочку їй. Там побіжу. Як стане на ноги, так і. Та будете вдвох і тінуть, і Поліну ловить. Ой, така дівчинка, то прям розказали, що вона плять.